До нашої студії завітали гості, учасники, студенти бізнес-інкубатору Олена Кучер та Микола Лунін. Доброго дня! Доброго дня! Тож, вітаємо вас в нашій студії. Ви учасники не тільки вже сьогоднішнього бізнес-інкубатору цієї, можна сказати, сесії, але й першого бізнес-інкубатору. Хотілося б перше питання задати. Чому, яка причина змусила вас звернутися до бізнес-інкубатору, які життєві обставини? Ну, всегда было интересно заниматься собственным бизнесом, не работать на кого-то, потому что это интересно и все-таки больше приносит дохода. Поэтому я решила заняться собственным бизнесом для развития себя, ну и своей семьи. Микола, а как вы пришли до бизнес-инкубатора? Ну, я после длительного лечения приехал в Николаев с помощью волонтеров. Ну и с помощью волонтеров узнала об этом проекте. Прошел анкетирование и хочу открыть свой личный бизнес, потому что в наше время сейчас на пенсию не проживешь. Так, тяжкая экономическая ситуация, а ось хотелось бы дізнатися детальніше про ваш власний бізнес, бізнес-проект, який ви готуєте до реалізації. Я хочу открыть сапожную по ремонту обуви. Вот. Я обучался под Киевом в селе Лютиже. Вот. Получил третий разряд. Ну, я давно знаком з цим ділом. Тобто займатися ремонтом чобітків ви вмієте? Да. І бізнес-інкубатор лише допомагає вам реалізувати цю ідею? Допомагає і фінансово. Хотілося б дізнатися, яким чином, яке навчання ви проходили для того, щоб дійсно прийти до своєї мети і на якому ви зараз етапі? Що ж, тоді у вас запитаємо, на якому етапі зараз ваш бізнес-проект, тому що деякі результати вашої праці ми вже маємо. Ну, у мене вже сформувалася бізнес-ідея, готовий бізнес-план, розроблений фінансовий план, і, як бачите, вже є у мене експериментальні такі образці, які я готовлю к продажі. Якщо Микола вже проходив професійне навчання для того, щоб реалізовувати свій бізнес-проект, то як проходили навчання у вас для того, щоб створити свою майстерню з миловаріння? Я починала, як я починаю, через інтернет. Вот. В дальнейшем я хочу пройти мастер-классы. К сожалению, у нас в Николаеве таких нету, поэтому придется ехать где-нибудь в Киев или в Одессу. И уже в будущем хочу организовать также мастер-классы, передать свой опыт для деток, семей. Все-таки такая арт-терапия, которая будет сплачивать, соединять наши семьи. Хочу сказати, що ваш, навіть не можна сказати бізнес-проект, просто ваша мрія, ось це миловаріння, воно дійсно чудове, аромат у нього чудовий, фруктовий, але хотілося б дізнатися про сам процес. Зрозуміло, що всіх секретів розкривати не будемо, але, можливо, розкажете, як ви цим займаєтесь, тому що я думаю, що у головах наших телеглядачів зараз з'явилася така думка, що ви як маленька така чарівниця над зіллям чаклуєте. Ну, что-то в этом есть, действительно. Процесс очень увлекательный. Можно делать из мыла все, что угодно. Разные скульптурки, фигурки, кусочки, брусочки. Добавлять туда разные цвета, ароматы, травы, цветы. Так что все, что вы можете себе представить, это можно воплотить в кусочки мыла. Що ж, я думаю, що будь-яку мрію можна втілити у життя, якщо у вас є мета, якщо ви хочете до неї дійти. Микола, а ось ваш бізнес-проект, ваша мрія, вона зрозуміла, для того, щоб її реалізувати, необхідні певні фінансові вкладення, певний бізнес-план для того, щоб її створити. На якому етапі ви зараз знаходитесь і, можливо, що одразу створити свою майстерню не вдається? Чим ви зараз займаєтесь, над чим працюєте? Ну, я зараз поки працюю у перших випускників бізнес-інкубатора, от, на металоконструкції. Угу. А ось до створення вашої власної майстерні, чи є вже якісь плани до того, де будете брати фінансові кошти для того, щоб створити? Ну, поки ще тільки в розробці. Ну що ж, я думаю, розробка – це вже гарний крок для того, щоб дійсно знати, що моя мрія буде здійснюватись. Друзі, ви гарний приклад для того, щоб доказати людям, немає будь-якої причини для того, щоб не йти до мети. Хотілося б від вас декілька порад, від кожного з вас, щоб наші телеглядачі знали, як це йти до мети і яка має бути сама мотивація.
Ну, самое страшное – это, конечно, сделать первый шаг. Это переселить себя и сказать, что я это смогу. Поэтому я рекомендую не бояться, идти к своей цели, к своей мечте. Главное – сделать первый шаг, и у вас все получится. Коло, а яка у вас мотивация? Що можете порадити нашим телеглядачам? Ну, йти і добиватися свого, несмотря ні на що. От. Я думаю, що наші телеглядачі дійсно скористаються вашими порадами, а ось люди, які також, як і ви, як ваші друзі, студенти бізнес-інкубатору зіткнулися з певними проблемами, життєвими проблемами, також можуть звернутися до бізнес-інкубатору і змінити своє життя найкраще. Нагадую, що до студії «Нового дня» завітали студенти бізнес-інкубатору Олена Кучер та Микола Лунін.